Привіт, підписники, привіт, випадкові глядачі, з вами Єгор. Сонце ще за обрієм, ще навіть не встало. Я сьогодні з утра пораніше зранку прокинувся для того, щоб сюди прибігти, кое-що вам показати. Так, знаходжусь я вулиця Богдана Хмельницького. Ось така старовинна, стара вулиця у нас ще йде від автостанції на Крижівку до виїзду на АТП. Ось, і тут такий провулочок, який піднімається на колишню вулицю Леніна, а раніше і правильніше вона називалася, зараз називається вулиця Благовіщенська. Ось така ось вулиця. Такий цікавий провулок. Чого я тут стою? Тому що почув я цікаву штуку від підписника Юрія. Привіт, Юрій. Що в якогось чоловіка тут, якогось мешканця тутешнього, у дворі виявлено стару могилу. Ну, вірніше, він про неї розказав, що ця могила не просто стара, а старовинна. Ось. А звідки ля вона могла взятись у дворі? І це не могила Голодомора чи повоєнна. Це могила більш стара. Могила у дворі. Цікаво. Обозначена певним чином. Тобто це не просто хрест, який згнив і щось залишилось. А тут, я вам скажу, колись була церква. І ось я взяв таку рідкісну фотку. Ось ви можете подивитися. Ось вам і цей провулок. Ось вам цей провулок. Не знаю, чи досить наглядно, наочно це передається на відео. Але ось вам провулок, ось вам фото. Ці фотографії, ну, років 110-120. Це так звана Благовіщенська церква. Якраз та церква, яка тут стояла до 1930-х років, коли комуністи, безродні діти ішаків, її знищили. Побудована в кінці 1750 року, здається, 1757, щось таке. Ось так. Замість цієї мазаночки зараз у нас дитячий майданчик, захаращений трохи. А в іншому, в принципі, за 100 з гаком років мало що помінялось. Ось я пройшов трохи далі по Богдана Хмельницького, демонструю вам круті схили. Круті схили цього бугра. Ось тут край домоволодіння, фактично огородів. А я вам скажу, що вангую, але процентів на 100 я впевнений, що тут було кладовище. Церковне кладовище оцього ще часу. Кінця 18-го, початку 19-го століття. 100%. От якщо навіть подивитись, включити трохи уяви і придивитись до деталей, які цифрова спроможність змогла з цієї досить чіткої фотографії змогла збільшити, то що це, як не хрести? Ось. Так. Хрести. Чому? Тому що при церквах завжди було кладовище. На той момент, на кінець 18-го, початку 19-го століття, поняття про якусь санітарію, припустимо, не виникало. І, щоб ви розуміли, цвинтар, cemetery, а також ще багато аналогів кладовища, самого слова,
походження його. Це з давньогрецького, латинського, звідтіля бере назву воно, і визначається як місце для відпочинку. Тобто місце для відпочинку – ритуальне місце, де людина нарешті отримувала спокій і відпочивала. Тобто цвинтар – це було не менш ритуальне місце, ніж церква. Біля кожної церкви цей цвинтар робився. Але з приходом великих епідемій холери трішечки цей момент почав змінювати. Я стою зараз на краю цього бугра. Ось, і ви можете, маєте змогу побачити сам край цієї площадки, цього майданчика. Починається приватна територія, в основному огородів або садків. Але ось така рівна площадка натякає, що тут було певне місце, над яким стояла церква. Ну і трохи про саму цю церкву. Вибачте, яка вона красива. Церква ця кам'яна. Почали її, ідея про її постройку, ідея про її будівництво з'явилася в 1738, здається, році. Але приход Керджівський був бідний на той момент. Була Іллінська церква, тоді дерев'яна, вона знаходилась 10 там в районі Валківської автостанції. Ну, дерев'яна церква простояла 100 з гаком років, і оскільки потроху воно все відчало, плюс дерев'яні церкви дуже часто горіли, в церковні дзвони часто потрапляла молнія, храми згорали, було і таке. І ось цю чудову церкву десь з 1740 якогось по кінець 1750, здається аж до 1760 якогось року, ось цю церкву зводили, ну, близько 20 років строїли, збудували. Для того, щоб кошти на цю церкву з'явились, конкретно у цього духовенства, було продано кусок ліса, який належав цьому духовенству, так? І якусь крупну пасіку. І ось на ці отримані гроші, плюс багаті меценати, місцеві панство, підприємництво, міщанство давали грошики, давали сріблом досить багато. Один із таких подарунків був 888 карбованців сріблом дав якийсь пан на оцю ось. Це при тому, що корова, здається, 2 карбованці стоїла. Ось таку чудову архітектуру звели тут на Керджівці. Стояла ось на тому бугру. Ну і продовжуючи тему могили, що я можу сказати? Або комусь пощастило цю могилу разом з землевладінням отримати у дворі. Або ж досить добра якогось дворянська панська могила із камінням, або козацької старшини, або ще щось. Я сам її не бачив. Можливо, доведеться побачити, більш точно можна буде сказати. Або більш банально і, мабуть, якщо застосувати бритву Окама, так називаємо, і не треба плодити сущності, так, не треба збільшуватися цей простор варіантів, то, скоріш за все, це могила духовенства одного з настоятелів церкви, тому що у них там була преємственность. От одного передавалось другому, так сказати. І дуже часто на території церкви це духовенство і ховали, як правило, настоятелів. Оскільки у нас всі церкви зруйновані безродними комуністичними ішаками, то в Високопіллі залишився самий старий храм. В Високопіллі, якщо ви обійдете церкву, то ви побачите могили настоятелів якраз позаду цієї будови. Ось, може комусь, сама територія була величенька, сягала сама будівля, десь була по, на території церкви був великий одноповерховий будинок, а також, мабуть, каплиці, парк
і так далі. Ну і рядом кладовище цвинтар, однозначно. Отож така ситуація з могилами, які можна отримати в спадок ось у цих домоволодіннях. Але цивілізаційна пам'ять, як правило, не триває більше 100 років, тому від цих могил навряд чи щось залишилось. Так, сонце піднімається. Вулиця Благовіщенська. Веста там. А ось і номера 28 і 30. Десь тут була церква, сам храм. Ось, по цьому провулку трошечки пройдемося. Ось саме церковний двір. Цікаво, люди, які копали тут ями для якихось комунікацій, як асенізаторські колодці, на каналізацію, будівництво якесь робили. Цікаво, чи знаходили? Вангую, що знаходили, щось-то цікаве. Тепер, здається, зрозуміло, чого ця місцина оточена двома провулками. Один туди, один сюди. Провулок кільцевий обходить за цими домівками. Тому що цей провулок якраз кругом храму йшов, кругом самої будови церкви. Це якась логіка хоча б з'являється. Ну і цей некрополь був перенесений згодом. Більше укрупнялись кладовище на Овечій горі, це біля нашої поліклініки. А також активно відбувалися ексгумації, перезахоронення праху з центру Валок. Там також були кладовища напроти кінотеатру «Іскра» практично. Там були кладовища, які якраз в цей проміжок часу були перепоховані на Рогозовій горі, де зробили окрему церкву, окремий некрополь, дуже велике кладбище на той момент. Ну, всім доброго ранку. З вами був Єгор. Побачимось в наступних роликах.